На перший погляд, це звичайне яблуко. Якщо ви думаєте, що найбільше користі цей фрукт приніс, впавши Ньютону на голову, завдяки чому вчений відкрив закон земного тяжіння, то ви дуже помиляєтесь. Фізика фізикою, але корисні властивості яблук цим не обмежуються. Це я вам сьогодні доведу. До речі, мене звати Анастасія Кучковська. Не перемикайте! Бачили колись колодязь? Ну от, яблуко – це колодязь. І навіть краще. Як і колодязь, яблуко має воду. Приблизно 80% від загальної маси. Але також в цьому фрукті є те, що ви ніколи не знайдете в колодязі, як би довго не шукали. Вітаміни, клітковина, антиоксиданти. Ба більше, у шкірці яблука, від якої люди найчастіше позбуваються, є всякі корисності. Розпочну з вітамінів. З'ївши одне яблуко, ви отримаєте 14% добової норми аскорбінової кислоти, тобто вітаміну С. Як відомо, цей вітамін зміцнює імунітет, сприяє метаболізму та швидкому загоєнню ран. Тому, коли Іван Франко писав «Не гоїться рана, хоч миє сльозами, хоч час на ню капле цілющі бальзами», то, напевно, в ті часи він не доїдав яблук. Це я жартую, якщо що. Також у яблуках є вітамін Е, який захищає наші клітини, вітаміни К і В. І це ще не все. У цьому фрукті ви знайдете мідь, йод, залізо, фосфор, калій, натрій, кальцій. Повірте, усе це дуже корисно. От при нестачі йоду у вас може стати сухою шкіра, буде боліти голова, підвищиться дратівливість. Воно вам треба? Їжте краще яблука. Думаю, ви колись щось чули про клітковину, яка міститься в яблуках. І добре впливає на мікрофлору в нашому кишківнику. Але що воно таке? Та мікрофлора і клітковина? Добре, не буду гадати. Краще запитати у спеціаліста. Багато людей каже, що у яблуках є якась клітковина. Що воно таке і як вона впливає на мікрофлору в нашому кишечнику? Ну, звичайно, в яблуках міститься клітковина, як і в інших фруктах, овочах. І це є надзвичайно корисна річ. Її потрібно обов'язково вживати для того, щоб добре себе почувати, для того, щоб бути здоровими, для того, щоб наш лунково-кишковий тракт ніколи нас не підводив. А відповідно, якщо є здоров'я шлунково-кишкового тракту, то не тільки себе людина комфортно почуває, але вона ще й має хорошу імунну систему, так як, по суті, 70% імунітету формується, власне, в шлунково-кишковому тракті. Чи є поживними сушені яблука? І якщо так, то яка від них користь? Ну, звичайно, що корисні, тому що яблука взагалі корисні у будь-якому варіанті. Це можуть бути само собою свіжі. Це можуть бути печені яблука, вони ще більш дієтичні. Це можуть бути сушені яблука, це можуть бути квашені або мочені, як їх ще називають. А єдине, що відрізняється кількість калорій в кожному з тих варіантів. Взагалі яблука вважаються низькокалорійними фруктами. Ну, приблизно так десь 47-50 кілокалорій на 100 грам свіжих, але от якщо для прикладу взяти сушені, то це вже в рази, в 5 разів зростає, десь приблизно 250 кілокалорій на 100 грам. Тому потрібно бути обережним. Дехто, наприклад, думає, що якщо він п'є компот сушки, то ну, як від нього можна поправитися, тим більше, якщо він не з цукром. Але насправді це так само треба на ці речі зважати, тому що одна порція, скажімо, компоту з сушки – це приблизно 100 грам. І воно відповідає якби одній порції. Тобто можна з'їсти натомість одне яблуко свіже. Ну і в свіжих яблуках, звичайно, міститься власне ця клітковина, тому я більше за свіжі. Чи є люди, яким протипоказано їсти яблука? Є. Не то, що протипоказано, просто це потрібно робити з обережністю. Скажімо, люди, які мають проблеми з підвищеною кислотністю, там, з гастритом, з виразковим гастритом, з виразкою шлунку 12-палої кишки, то тоді, звичайно, скажімо, цей концентрований сік, або якщо яблуко кисле, тим більше, воно, звичайно, може спровокувати, там, загострити ті проблеми. Тоді краще, звичайно, вживати печені яблука. Чи є якась яблучна дієта і ще можливо схуднути на яблуках? Ви знаєте, я взагалі противник всяких таких монодієт, тобто хтось каже там яблучна, хтось там кефірна, хтось гречана. По суті, найкращий метод схуднення – це тоді, коли в нас є нормальне збалансоване харчування.
А збалансоване харчування – це є, як відомо, і білки, і жири, і вуглеводи. Тобто людина повинна їсти цього всього потрохи, для того, щоб організм отримував все, що йому потрібно для нормальної життєдіяльності. Кажуть, що занадто нездорово їсти яблука в великій кількості. Скільки приблизно потрібно з'їсти, щоб зашкодило нашому організму? Про будь-який продукт можна сказати, що занадто то нездорово. Тобто переїдання будь-чого – це нічого доброго для організму не є. А якщо, наприклад, ми говоримо про яблука, то максимум до 6 яблук в день. Про шкіру яблук. У ній містяться флавоноїди – сполуки, що зупиняють старіння шкіри. Але особливо корисною шкіра яблук буде для тих людей, які палять цигарки. Адже вона, шкірка, знищує ризик раку легень. Проте краще ніколи не паліть. Не факт, що вони зможуть вас врятувати. Імунітет, загоєння ран – це все, звісно, дуже добре. Але найголовніше, що допомагають прокачати яблука – це швидкість. Якщо ви лазили на чужий город, ви розумієте, про що я. Ну і координацію рухів яблука розвивають. Ними можна жонглювати. Напевно, в моєму випадку їх краще їсти. І взагалі це була погана порада. Ніколи не грайтеся їжею. А з вами була я, Анастасія Кучковська. До зустрічі, па-па!